У Тернопільському драмтеатрі ніде яблуку впасти. Сьогодні тут президентські праймери з партії «Українське об'єднання патріотів». Це первинні вибори, де шляхом відкритого голосування партійці обирають свого фаворита. Троє претендентів у кандидати в президенти від партії «УКРОП» – Ірина Головатенко, Оксана Тунік-Фрис та Олександр Шевченко – пропонували публіці своє бачення розвитку країни у сфері економіки, соціальної політики, екології, зовнішньої політики тощо. За результатами голосування за Шевченка Олександра Леонідовича проголосувало 73 делегати загальних зборів. Зрештою, перемогу виборів народний депутат України, автор ідеї та засновник гірськолижного комплексу «Буковель» Олександр Шевченко. Він розповів, якими бачить першочергові дії в кріслі президента. В першу чергу буду займатися тим, чим і повинен займатися президент – зупиненням війни, тих військових дій, тої агресії. Спілкуючись з світовою спільнотою, але роблячи конкретні кроки по повному припиненню всяких відносин з тою країною, і буду абсолютно зрозуміло і прозоро для всього світу пояснювати, чому русський мір нічим не кращий, ніж фашизм. Оце перше, що ми повинні починати з цього робити. Все решта піде добре. До слова, в рамках партійних праймеріс Олександр Шевченко став переможцем вже в третьому регіоні. До цього його підтримали на Рівненщині та Волині. Свою довіру висловили і партійці Тернопільщини. Людина, яка почала з нуля і збудувала такий бізнес. Ну, з села якогось на Закарпатті зробити курорт, який знає вся Європа, а може й далі. Це, ну, як для мене, це великий дуже показник. Якщо він розуміє, як зробити частинку, ну, то можна сподіватися, що він розуміє, як зробити і на Україні лад. Наразі УКРОП – єдина політична сила в Україні, яка проводить подібну відкриту процедуру виборів свого кандидата, наголошує голова укропівців. Кожного разу в обласному центрі зал наповнений людьми, фактично повністю. Сьогодні я бачив зал в Тернополі десь на 90% наповнений. Не менше, але більше людей було в Луцьку, в Рівному. Я вважаю, що це турбує владу. Я не включаю провокації. Цей праймериз має проводитися на державному рівні для всіх політичних організацій, щоб дійсно визначити єдиного народного кандидата на таку велику посаду, як президент України. Нагадаємо, до кінця листопада учасники перегонів відвідають всі регіони. Переможця праймеріз оголосять 5 грудня на великому партійному форумі у Києві.